На відновлення сил у тріумфаторки чемпіонату Європи було менше доби. Марія Помазан разом із наставницею у понеділок повернулася до рідного міста, а о 9 ранку вівторка продовжила тренування на майданчику для легкоатлетичних метань. Щільний графік зумовлений підготовкою до майбутньої паралімпіади, куди Марія Помазан отримала право потрапити у 2019 році, каже тренерка спортсменки Тамара Едішарашвілі. В декабрі місяці Маша у грудні Марія перехворіла на ковід дуже важко. Відновлювались складно, і я дуже хвилювалася, що може не встигнути відновити форму до чемпіонату Європи. Але нам це вдалося, тому зараз потрібно не збавляти обертів. Після майже дворічної перерви у міжнародній змагальній практиці у польському Бидгощі Марія штовхнула ядро на 12 метрів 82 сантиметри. На цих кадрах переможна спроба представниці Забрізького центру «Інваспорт». Це для мене, мабуть, перший старт, коли такий більш не фізичний, а більш такий психологічний. Тому що я не знала, що буде. Дякую тренеру, що вивела мене з цього хвилювання, з цього відновила після ковіду. Ну, так, задоволена, дуже задоволена. Я от їхала за цим результатом. 12.80 я ставила собі. Протягом 12 років Марія Помазан зібрала всі титули у паралімпійському спорті. Вона дворазова чемпіонка Лондонської паралімпіади, віце-чемпіонка ігор у Ріо-де-Жанейро, п'ятиразова чемпіонка та рекордсменка світу. Мріє знову повернутися на першу сходинку п'єдесталу пошани у столиці Японії. Я тільки в Токіо побачу, що буде, яка буде конкуренція. Буду боротись, буду, це мій матч-реванш, так сказати, після Ріо-де-Жанейро. Тренерка спортсменки теж працює на результат. Але каже, що після повернення до Запоріжжя із золотом чемпіонату Європи, їй разом із підлеглими доводиться знову приводити до ладу тренувальний майданчик для метань. Ми приходимо з косою, і ось ви бачите, де ми косили траву, там практично трави немає. Але на весь цей майданчик сил не вистачає. Нам потрібно тренуватися, а не прибирати територію. Розчистили тільки клаптики, де тренуємося. Просимо нам допомогти. У межах міста наш тренувальний полігон для метань знаходиться, тому звертаємося до місцевої влади по допомогу. Нам хотілося б, аби цей майданчик мав вигляд не гірший, ніж ми на змаганнях. Сьогодні Тамара Едішарашвілі залишила заявку на прибирання території тренувального майданчика у міському контакт-центрі 1580. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.